У Кам'янській лікарні швидкої допомоги відкрили кардіологічне відділення після капітального ремонту. Реконструкція тривала 2 місяці. У закладі відремонтували приміщення, замінили вікна та двері, придбали нові меблі. Бачили осучаснене відділення і журналісти відкритого. 62-річний мешканець Кам'янського Олександр Бондаренко щороку проходить курс лікування в кардіологічному відділенні. Має хронічну хворобу – серцеву аритмію. Кажуть вже не перший раз, і по порівнянні з тим, що було тут, ну, намного краще, все нове, окна, двері, там, сантехніка, освітлення. Ну, це, мабуть, з Совєтського Союзу ще не було такого ремонту. Нові кровати, нові матраси. Простині, ну, ідеально. Поки тривала реконструкція, пацієнти лікувалися в інших відділеннях. Тільки-но роботи закінчилися, їх перевели до новеньких палат. Оновлена кардіологія розрахована на 60 ліжок. Якщо порівняти ту палату, де лежали, от і сьогодні нас перевели сюди, це небо і земля. Це дуже красиво, приємно. І те, що вони обіцяли, ще холодильник поставлять, там жалюзи, це буде взагалі добре. Кардіологічне відділення Кам'янської лікарні швидкої допомоги працює з 1970 року. З тих пір його жодного разу не ремонтували. Тепер же оновили всі палати, маніпуляційні, душові та санвузли. Замінили вікна, двері та придбали нові меблі. Роботи профінансували з міського бюджету. Згодом, каже генеральний директор лікарні, відремонтують відділення травматології та ортопедії. Також планується в цьому році вже почати повне переоснащення, тобто повний ремонт лікарні швидкої допомоги. Будуть відремонтовані поступово всі поверхи, крівля і територія. Є домовленості про придбання найсучаснішого діагностичного лікувального обладнання для лікарні на достатньо серйозну суму грошей. Найближчим часом капітально відремонтують ще 11 відділень у лікарнях Кам'янського. Ближайші 2-3 роки ми хочемо привести повністю всі відділення наших лікарень в порядок. Крім того, ми робимо ще повністю ремонт теплової санації і ремонт залишихся відділень 8 і в 9 лікарні з утепленням здання, з благоустройством території. Ремонти у 8 та 9 лікарнях Кам'янського планують провести коштом Європейського інвестиційного банку. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».